Вітаю вас, шановні друзі. Сьогодні я хочу повернутися до однієї страви, яку ми вже, в принципі, готували, але трошки з іншим нюансом. Тобто, був на рибалці, наловили карасів. І карасі такі гарні, дивіться, які. От. І я хочу вам показати один рецепт, який ми не використовували. Для цього нам всього-то і потрібно. Карасі, мука, сіль, олія і гарна сковорода. Для початку давайте підсмажимо, тому що ці карасі фактично вони будуть готуватися фаршировані смаженою цибулею. Ми поставимо обсмажувати цибулю, порізану такими чверть-кільцями. От. Нехай вона собі почне смажитись, а ми будемо потім займатися карасями. Той, хто дивився мої відео з приготуванням карасів, знає, що для карась дуже смачна риба, дуже гарним смаком, ніжним м'ясом, але є один недолік. Вона таки дуже костлява. Для того, щоб цей недолік ліквідувати, використовуємо прийом, називається карбування. Я дві рибинки вже прокарбував, а зараз я покажу, як це треба робити. Карбується та частина, де є мілкі кістки, тобто ребра не карбуються. Робимо такі надрізи десь через пів сантиметра часті. Я вам скажу, що, наприклад, є такий відомий кулінарний блогер Ілья Лазерсон, так він каже, та все равно, що реж, що не реж, все равно це толку не дає. Неправда, дає. А чому його не дає? Тому що він отак на хрестом з одного боку, з другого порізав і каже, та все одно кістки є. А різати треба так міленько. От, я використовую ніж такий пилочку філейний. Він ним гарно різать, взагалі таку тонку роботу проводити. І карбує рибу. Так, тепер вона вже готова до подальшого приготування. Я почистив одну таку немаленьку цибулину. От, і нехай вона собі смажиться. Так, а ми будемо готувати карасів для подальшого приготування. Треба їх посолити. Ще один лайфхак. Не соліть рибу річкову, по крайній мірі, заздалегідь. Коли солите, можна посолити от сюди в жабрі, тому що розходиться по кровоносній системі риби, а вона концентрується на жабрах. Так от, не соліть рибу заздалегідь, бо перше, сіль витягує з риби сік. І по-друге, просолена риба, жири, які в її є, вони дуже швидко окислюються. І це надає ефект, от якщо риба, солона риба ви посолите, поставите, не заморозите, а просто покладете, така риба буквально вже через хвилин 20, в неї буде присмак, наче вона вялена і лежить тиждень. Ми смажимо цибулю до стану гарного такого просмаження. Не до чорноти, а так, щоб вона стала так помаранчевою. Трохи присолимо, бо це буде правильний смак. Що вам розказати про карася? Карась – найбільш розповсюджена риба, яку вживають на Україні. Є така думка, що карась, скажімо, у Дніпрі – це в якомусь сенсі спасіння популяції риби, яка є в Дніпрі. Чому? Тому що карась, коли він невеликий, він є сам гарною основою для хижаків, тобто для улюблених нами судаків, сомів, щук. От. Правда, карась дуже любить чужу ікру,
Але і сам він дуже багато ікри віддає іншим рибам. Всі риби їдять чужу ікру, і свою всі. І яким чином те, що карась розмножується, а він дуже сильно розмножується, це спасає, тобто ми їмо карася, а менше охотимося за іншою рибою. Ну, така філософія є. Оце дніпровський карась, він дуже смачний, він відрізняється від карася ставкового тим, що той живе в ставках, там туди стікають води з хімікатами. І у ставкового карася може накопичуватись в організмі неприємні хімікати ці. От. І навіть смак такий, знаєте, іноді купляєш карася в магазині, а він зі ставка, і його смак трохи, як наче просякнутий дустом. Так, ну от наша, от уже цибуля присмажується до такого стану, майже як потрібно, ще 3-4 хвилинки. І ми будемо далі готувати на карасів. Дивіться, цибуля, яку ми зараз смажимо, ми нею будемо фарширувати карасів. І, мабуть, ще трохи я присолю, бо цибулі було багато порівняно. Зараз уже, бачите, частина цибулі трохи навіть пересмажується, бо вже випарили з неї рідина. От. Треба її знімати. Так. Ну, будемо начиняти нашу чудову рибу. Робимо акуратно, бо цибуля гаряча. Ну, якби не зйомка, ми могли б її вистудити, але треба економити час. Так, одного карасика ми підготували. Наступний друг наш. Деякі люди, коли смажать річкову рибу, обрізають плавники, там навіть іноді голову зрізають. Я не прихильник такого підходу, бо я люблю пірця, коли вони хрустять, знаєте, на зубах. Дуже полюбляю їх їсти. От. І навіть і хвостик, коли він гарно засмажений, це кому як. Я вам скажу, що таке приготування риби, як я зараз готую, це приготування для тих людей, які кажуть, знаєте, ну, смажене – це погано, смажене – це, ну, може комусь і по здоров'ю не можна смаженого їсти. От. Так є, а є люди, які люблять, знаєте, коли карась посмажиться і от береш хрустку, оцю частину, де реберця засмажено, береш, ну, це особливий смак. Але ця страва, тут не буде таких хрустких реберець, і ця страва для, скажімо, ну, для тих, хто притримується несмажених дієт. Тому що цей карась буде, ну, майже тушений. Тепер ставимо сковороду на вогонь, включаємо на максимум, наливаємо олії, присмажені карася. Олії треба не економити, я вам скажу. Десь гарно буде з олії, якщо олія буде покривати, ну, майже половину товщини риби. Як солити рибу для присмаження? Якщо ви солите бутерброд з маслом,
ну, деякі люди не солять, а більшість солить. Так от, якщо уявити, що це бутерброд з маслом, треба посолити вдвічі більше, ніж ви солили бутерброд з маслом. Ну так. Пробуємо олію на температуру. О, ідуть, бачите, ідуть бульбашки. Це такий тест. От, значить, вже олія нагрілась десь до 130, для 140 градусів, і це гарно для смаження. В муку. Так, експериментально. Посмажимо одну рибу в муці, одну без муки. Коли потрібно перевертати карася? Треба слідкувати за оком, яке дивиться на нас. І коли воно помутнішає, от тоді, значить, вже можна перевертати карася. Ну, здається, треба вже перевертати першого нашого карасика. Так, і за пару перевернемо і наступного. Ух ти. Так, один карасик у нас вже підсмажений, ми його знімаємо, кладемо на блюдо. Так, а другий нехай ще підсмажиться. До йому вдогонку поставимо ще одного. Здається, і ця готова. О, вона аж розвалюється. Так. Кладемо останню рибку нашу. Перевернемо ще раз. О. Це дієтичний буде карась у нас. І останній наш карасик уже готовий. Найкрасивіший з усіх. Опа. А тепер підготуємо для подачі. До риби гарно пасує лимон. Чому? В рибі є жирні кислоти, які, коли рибу вживати гарячою, навіть теплою, вони можуть погано діяти на шлунок. А лимонна кислота, вона якби стримує дію цих жирних кислот, тому, ну, взагалі, яка будь-яка інша кислота, от, тому завжди, коли ви подаєте рибу, ну, ви знаєте, що при подачі дуже часто подають і лимон. Це для вашого шлунку. Так, ну і додамо ще зелені. Карасі, смажені, фаршировані цибулею, готові. Кличте до столу друзів, близьких і пригощайтесь смачнючою рибою. Смачного вам, друзі!